Ось у цьому п'ятиповерховому будинку стався вибух у квартирі на першому поверсі. У мене тут живе сестра, і я просто сиділа з її малим, так як вона в лікарні вагітна, а її чоловік був на роботі. На той час, коли це все було, спала дитина двохрічна, і я задрімала. Я почула тільки звук. Ну, я думала, це прильот там, чи що, чи шахіт, бо я не знаю, вікна ж везде позакриті були. То я відкрила вікно, думаю, почути щось. Я нічого з тої сторони не почула. Тут відкрила балкон, уже подивила, що двері тут винесло, у кого не спросив, ніхто нічого не поняв. То я позвонила, бо я переселенка, знаходжусь тут в церкві. Прибігли дівчата, помогли мені дитину витягнути, бо я не розуміла, що відбувається, я спугалася, почала плакати. Мешканка цього будинку Тетяна каже, вибух був орієнтовно о 14-й годині. Жінка тоді була вдома. Один тот самий, 4 під'їзди у нас тут. А то перший під'їзд, це четвертий, ми проживаємо четвертому. І вже чую, гепнуло так, я думала, що ракета вже вліпила в наш будинок. Наскоро на балкон вискочила, на балконі нічого не бачу. Я тоді скоро вискочила сюди, бачу, тут вже люди почали збігатися. Дивлюся, що біда там. Я пожарку почала дзвонити, теж набирати. Люди другі набирали теж. Так що пожарка приїхала одна, друга пожарка, скора приїхала одна, друга, поліцейські поприїжджали. Після обіду до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух у квартирі в багатоквартирному житловому будинку, який розташований на вулиці Промисловій у місті Свалява, що на Мукачівщині. Осередком стала квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Внаслідок цього у під'їзді, а також квартирі, яка й стала осередком, відбулись руйнування. Бійці 12-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Свалява вилучили з-під завалів тіло чоловіка 1970 року народження. Що стало причиною вибуху, а також інші обставини справи, з'ясовують правоохоронці. Тетяна каже, у їхньому будинку 80 квартир. Чоловіка, який помер внаслідок вибуху, жінка каже, не знає. Я й не знаю, котрі, то вони вроді знімали квартиру. Тут багато у нас знімає квартири. І не місцеві ці, що переселенці приїжджали теж. Були у будинку взагалі проблеми з газом? У нас не було такого. Не було, не чули такого. І не чути було так на нюх газ? Ні, не чули. А зараз є в будинку газ у вас? Я ще не включала, я вже питаю сусідів, що кажуть, чи включалися, бо я, коли я вискочила, то хлопці перекривали, там кран у нас є на углі, тут стоїть газовий, та вони йшли та перекривали, та думаю, може перекрито, то я ще не включала, не підігрівала, нічого, та питаюся, а кажуть, що є. Родичі загиблого чоловіка від коментарів відмовилися. До поліції повідомлення про вибух надійшло близько 15-ї години, розповіла речниця Ганна Дан. На місце події негайно виїхали співробітники поліції, які з'ясували, що вибух стався саме у п'ятиповерховому будинку і у квартирі на першому поверсі. Ймовірно, трапився саме вибух газу. Зараз відомо, що внаслідок цієї події загинув один чоловік. На місці події працювали співробітники поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також інші екстрені служби. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, і слідчі визначаються з правовою кваліфікацією. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Суспільне новини.